Умови навчання, а зокрема дотримання гігієнічних норм у приміщеннях дитсадків та навчальних закладах району, а також якість харчування знаходяться під пильним контролем спеціалістів. Так, сьогодні співробітники Таврійського міжрайонного відділення обласного лабораторного центру відвідали дошкільний заклад «Теремок» та загальноосвітню школу у Вознесенці. Там вони взяли матеріали для низки аналізів та провели обстеження. За результатами своєї роботи фахівці сформують загальну картину умов в навчальних закладах. Що ми моніторимо? Фізфактори. Это освещение, метеофакторы – это скорость движения воздуха, температура воздуха и влажность. Также мы мониторим кулинарные пробы, берем на термическую обработку и на микробиологическое загрязнение. Это смывы на БГКП, это тоже на бак загрязнения. Это смывы берется с пищеблока. И смывы мы еще брали на гельминтов, это на паразитозы, это вот в детской групповой. Там ми беремо на паразитози. Такі моніторингові дослідження є плановими. Впродовж року вони відбудуться по всій території району. Про візити до навчальних закладів спеціалісти лабораторного центру повідомляють заздалегідь. Вот у нас на прошлой неделе ми позвонили в четверг. Вот, предупредили медсестру, предупредили заведующую и созвонилась я с председателем сельского совета. Все предупреждены. В району то же самое. Предупреждены у нас методисты района и предупреждены в школе. И медработник, и директор школы. Особливу увагу під час досліджень спеціалісти приділяють харчуванню дітей, бо від його якості залежить повноцінний розвиток та здоров'я підростаючого покоління. Що ми будемо брати на Ірсіні, це смиви з овочей. Вони беруться з тих овочей, які храняться то ли в підвалі, то ли в кладовій где-то. Тобто, де можуть вони підвергатися загрязненням то ли гризунов, то ли собак, то ли ще кого-то. Вот, берутся смывы на Арсении. Потом, значит, еще будет 20 смывов и обследование детей, это стеклышек и смывы, на паразитозе. Полноценное питание дети получают или неполноценное питание. Вот. Затем отберем продукты на термическую обработку. Тоже там, тоже это для того, чтобы знать, хорошо термическая обработка проведена, это берутся только мясные продукты, или плохо термическая обработка проведена. Також в закладах освіти беруть проби питної води, щоб визначити її якість. Не останню роль у самопочутті школярів та вихованців дитсадків відіграють й інші фактори, в тому числі вологість повітря. Если сухость воздуха, то, естественно, все эти паразитозы, которые, не дай бог, остаются на полу где-то, где детки играются в игровой или еще, значит, они все это воздух, и дети потом этим всем дышат, всеми микробами и всем остальным. Поэтому влажность тоже огромное значение имеет. И чтобы не вызывала сухость, и першение в горле у деток может вызывать, и аллергию может вызывать, если не будет достаточно влажности. Та навіть якщо спеціалісти виявлять відхилення від норм у навчальних закладах, вони не можуть накладати штраф чи видавати рекомендації щодо усунення недоліків. Згідно чинного законодавства, керівників установ просто повідомлять про результати досліджень. При будь-якій ситуації, то ли будуть положительні находки, то ли не буде їх, значить, ми обов'язково поставимо в відомість як руководителя сільського совету, голову, так і заведуючого садика, медсестру, вони всі будуть знати це. І ми навіть можемо їм віддати протоколи досліджень. Спеціалісти наголошують, що хоча перевірки мають моніторинговий характер, все ж вони важливі і надають повну картину про роботу дитячих закладів. В їх результатах зацікавлені керівники шкіл та дошкільних установ, бо ці дані дозволяють вчасно усунути недоліки в діяльності та зробити умови навчання для дітей більш комфортними.